Це ми вже стіну привезли. Вертикально. Да, зайшла вертикально. Це вже стіну привезли, хочемо стінку цю валити, тому що... Сюди це крило, це шнову, туди, там метрів сім не пішла. Ось так вона, да, да. Бачиш? Ось там. І це італійці вже запропонували? Так, так. А? Я його з бойовим медиком. Бойовим медиком? Так. Вітаю з усіх. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Куди? Туди? Так? Так. До перемоги.